Сергій Сидорчук пішов з команди, це велика взагалі втрата для Динамо. Ну, звичайно, велика втрата. Він як капітан, лідер як на футбольному полі, так і поза футбольного поля. Тому, звичайно, для нас це величезна втрата, але у нас незамінних у футболі не буває. Тому є молоді гравці, які повинні його замінити. Ми Сергію бажаємо успіху. Це мій товариш, друг. Тому я за нього радий. Для нього це буде новий досвід. Подивитися, як грають в Європі. Тому він молодець. Бо я думаю, що футбольний клуб «Динамо» вдячний Сергію, і Сергій вдячний футбольному клубу.